Артсклади біля селища Дружба Ячнінського району загорілися вчора вночі. Вогонь охопив одразу 5 сховищ. Із небезпечної зони евакуювали понад 12 тисяч людей. Військові перекрили повітряний простір, автошляхи та залізницю. СБУ, яка розслідує надзвичайну подію, розглядає кілька її версій. Порушення правил пожежної безпеки, умисний підпал з метою приховати нестачу на арсеналі. Але основна версія – диверсія з боку російських спецслужб. Петро Порошенко наказав силовикам провести розслідування та допитати усіх, хто відповідав за охорону стратегічного об'єкту. Коли ми одночасно маємо підриви трьох баз, трьох складів, коли за 20 хвилин після того одночасно підриваються ще 6 складів, причому вибірково, не там, де зберігаються розукомплектовані боєприпаси або стрілецька зброя, а саме системи зберігання систем залпового вогню, враховуючи близькість до російського кордону, не випадково, що основною версією Служби безпеки України, військової прокуратури є диверсія.